осінь надихає і стимулює відомих майстрів на створення нових шедеврів. От і сьогодні ми вам покажемо нову колекцію, яку розробила і відпрацювала майстер-фельдмейкер Олена Устинова. Я так сподіваюся, що сьогодні ми все побачимо своїми власними очима і зможемо приміряти. Тому з задоволенням і з радістю представляю вам нашу гостю. Рада вас бачити, пані Олена. Здравствуйте, Юля. Я теж дуже рада вас бачити. І благодарна вам за те, що ви мене приглашаєте к себе в студію. Тому що, во-первых, мені завжди приємно з вами спілкуватися, а во-вторых, я с радостью сюда прихожу, потому что я могу популяризировать войлок. Потому что это такой удивительный материал, из которого, в принципе, любая женщина, которая может приложить немножечко усилий и чуть-чуть поучиться на мастер-классе каком-то, сделать для своих деток там шапочки, шарфики, жилетики, валеночки, какие-то там тапочки. Потому что это такое ремесло, которое не требует очень больших материальных затрат для того, чтобы из него что-то сделать. То есть можно просто использовать руки. Можно небольшое приспособление, но которое тоже недорогостоящее. Это ремесло не относится к технике, которую нужно осваивать с помощью, допустим, или швейной машинки, или каких-то там таких достаточно сложных приспособлений. То есть здесь есть две руки, вода теплая с мылом и немножечко физической силы, конечно, потому что без этого никак. И любой человек может создать себе какую-то одежду. Неймовірні вироби. До речі, я хотіла ще додати, що вони всі екологічно чисті, бо це натуральний, справжній матеріал, який до тіла прилягає. І завжди, коли ви можете носити таку річ, чи то шапка може бути, чи верхній одяг, чи нижній, чи будь-який, то, звичайно ж, ви відчуваєте те тепло, яке переходить, яке передається до вас. Це такий матеріал. Да, ви праві. Всі ізділля робляться із абсолютно натуральної мереносової шерсті. Вона може бути різних мікрон, чуть тоньше, чуть толще. Тобто, допустим, на пальто, на якусь обувь йде більша мікронність. А на одежду, там, берети, плаття, там какие-то жакетики, жилетики, идет просто более тонкая микронность. Но это все обязательно натуральные материалы, потому что в противном случае просто шерсть не сваляется. Только овечья шерсть имеет вот это свойство сваливания и создавать из нее вот такое вот нетканное полотно. Коли люди винайшли цей спосіб, це було вже дуже давно. Ой, да. А ви кожного разу привносите щось своє, такі елементи модні зараз, нові тенденції, які пропонують відомі світові дизайнери, ви їх втілюєте у життя і втілюєте у таку фельдмейкерську роботу. Дуже приємно, що це відображається на ваших роботах. І яскраві кольори. І це взагалі збагачує колекцію, взагалі збагачує будь-яку роботу, коли є, наприклад, розмаїття кольорів. Так? Вони фарбуються, я так розумію, так, в якісь яскраві кольори, і потім вже ніколи не втрачають цього кольору. Так, звісно. Є готова фабрична шерсть, яка йде вже определених цвітів. Є можливість покупати, допустим, білу шерсть і красити її в домашніх условиях. Тоді вона, звісно, з часом буде немножечко теряти цвіт. Ну, это тоже не критично. Войлок, он вообще такой материал, его очень редко нужно стирать или там отдавать химическую чистку, потому что он самоочищается. У него есть такое замечательное свойство. Но вы правы, Юля, говоря о том, что с каждым разом коллекции, наверное, можно даже сказать, усложняется, потому что, ну, во-первых, конечно, опыт и мастерство растет, и уже можно миксовать изделия достаточно легко, зная какие-то техники, да, которые мы используем в работе. Но при этом у нас сейчас такая удивительная жизнь стала, что у нас действительно во всем миксуются стили, да, то есть можно надеть платье-пачку и какие-то кеды или мокасины. Изручно. Абсолютно удобно. Или какой-то свитер оверсайз и шпильки, и бальную юбку. И вот эта вот свобода в проявлении себя,
она однозначно накладывает свободу, ну, по крайней мере, в моем творчестве. Я понимаю, что границы, они размываются, знаете, вот как между людьми, между техниками, между одеждами. И все это становится, возможно, замиксовать в такой удивительный стиль. И микс, да? Это супер просто, насколько приятно. Да, и при этом вот войлок, посмотрите, пожалуйста, он чем удивителен, да? Мы можем с помощью шерсти овечьей объединить в себе фактуры, которые, казалось бы, да, ну, несовместимы. Вот посмотрите, здесь у нас пайетки. Это, конечно, вообще пик сезона. Они настолько эффектно смотрятся, и посмотрите, его жилет меняет свой цвет в зависимости от того, куда смотрят у нас пайеточки. Ну, це взагалі класна річ. Дівчатка зараз, молоді, юні, вони взагалі купують, дивляться тільки на такі речі. Да. Вони хочуть собі, щоб отак от можна було це робити, так? На собі, так? І не обов'язково бути дуже молодою для цього дівчинки, тому що цей жилет підходить практично для всіх возрастів, він смотрится дуже ефектно. Змолоджує він. Знаєте, да? Ви старші, але ви наділи таку річ, ви стали молодими. Причому ці речі, вони теж, їх можна одягати варіативно. Можна з джинсами, а можна з брюками, і тоді це буде там з якимось класичним туфлем, і це буде офісний стиль. Якщо ви одягаєте джинси, якісь там кеди, сліпони, кросівки, це буде вже такий casual стиль. І у нас немає обмежень в тому, де цей жилет одягти. Я, знаєте, що ще помітила? Я дивлюсь, що у вас тут вже повністю вся поличка передня, вона ось тут заміксована отаким от чином, так? І можна обрати який саме узор, який саме підійде для вашого виробу. Ви можете обрати або, наприклад, це, або це. А у вас вийшло взагалі таке дуже цікаве поєднання. Це прошивається чи так само... Звалюється. Эта техніка, вона, звісно, вваливається. Здесь нічого нет пришитого. Я просто не знаю. А як воно все це тримається? Якщо ми дивимося на ізнанку, посмотрите, здесь немає шва вообще нигде ніяких швов. Хоча б це ви пришиваєте. І тут ви не пришиваєте. І тут теж нету нигде нічого пришитого. Посмотрите. Я не знаю, вот як цей жилет, посмотрите, Юля, здесь абсолютно нет немає ні одного шва. Правда, немає ні одного. Ну, правда, вот здесь є пару стежків. Тобто то ми не вважаємо, не рахується, то не рахується. Здесь, вот, да. Так що справді немає, немає. Ну, посмотрите, нет ни одного шва на жилете, да. И с лицевой стороны тоже нет ни одного шва на жилете. Вот, я видите? Не знаю. Посмотрите, пожалуйста. Ваша майстерність досягла вже, я не знаю, мені здається, вже пік, вже все. Далі... Ну, не надо. Є до чого? Если ще... пік, то можна уходить уже на покой, ничего не делать. Ні, треба працювати. А хочется все время совершенствоваться и делать что-то новое, интересное. Вот, конечно, когда я несколько лет назад начинала заниматься работами в этой технике, я себе даже представить не могла о том, во что это выльется вообще, какой может быть войлок в дальнейшем. Вот здесь я вам покажу сейчас, допустим, слушайте, вот жакетик. Хочу... Он очень интересный. Но он со швами, со стежками, скажем так. Но он выполнен сейчас в очень модной такой японской тематике с вышивкой сашико. Посмотрите, и насколько у нас классно, это же дуже гарно виглядає. Стильно смотрится войлок. Здесь такой небольшой кармашек, можно положить ручку или что-то необходимое. Так. И он очень украшает, конечно, жилет, вот этот вот стиль. Дуже гарно. И опять же таки, посмотрите, Отвечайно. Здесь нет швов, как и на жилетах. Здесь все абсолютно, вот видите, у нас нигде ничего не видно. Це просто така прикраса, оздоблення нашої речі, оздоблення ось таким видом візерунку. Ну вот здесь, посмотрите, допустим, вот этот жилет, он с изнанки черный цвет, потому что это шерсть черная. А сверху он немножко, посмотрите, такой серенький, как в рябушке, потому что это уже техника на войлок. То есть здесь сверху выкладывалась ткань, она свалялась с войлоком, и получился вот такой эффект. А ви десь берете ідеї, чи вони у вас просто так народжуються? Слава Богу, народжуються. Народжуються. І ви вже можете диктувати моду, я так розумію. Ну, я не знаю, я взагалі такий не диктатор, звісно. Якщо в переносному сенсі цього слова, то я думаю, що диктуєте. Люди дивляться на вас і повторюють. Якщо комусь це цікаво,
то, ну, конечно, всегда есть кто-то, у кого мы учимся и у кого мы берем какие-то там, ну, говорят, что идеи витают в воздухе, да, но есть очень много мастеров, которые там создают коллекции вот с пайетками, там те же мировые бренды, да, если мы посмотрим на них, то везде пайетки, везде люрекс, какие-то там вышивки шикарные. Все горит огнем, понимаете? Вот все переливается. Это так красиво, что, конечно, мы идем за этими мировыми тенденциями, и войлок позволяет это все делать. То есть мы можем валять пайетки, можем валять люрекс, можем войлок делать все, что угодно. Сучасним. Ось що. Войлок це стал вже сучасним. Это уже сейчас 100%. Я с вами согласна абсолютно, потому что если это раньше было такое, знаете, немножечко кустарное какое-то изделия на уровне там мы что-то там сваляли, да, и одели, и, ну, как бы так, в общем, неплохо, но не очень, то вот эти вещи, они действительно уже на таком уровне... Это уже дизайнерский виріб, дуже классно зроблений, и его вдягают, презентуючи себе. И он, и действительно, эти вещи с удовольствием можно одеть в любой вообще ситуации жизненной, и они будут смотреться стильно, дорого, и они выглядят качественно, потому что войлок становится другой, он изменяется. Я тут хотела, знаете, запитати такі дуже технічні, технічне питання. Якщо, наприклад, приваляти ось такі пайетки, як це можна зробити? Чи не втратять пайетки свого кольору і блиску, наприклад? Слава Богу, ні. Все остається. Пайетки качественні у нас роблять. Вот. В основному вони, звісно, каких-то... Це ткані же. Это просто ткань, да, с пайетками, она приваливается, и она покрашена в определенный цвет. Вот сейчас очень большой выбор цветов. Вот здесь, посмотрите, да, у нас, допустим, здесь бирюза, а если мы разворачиваем, то тут получается вот золото. Опять же таки, можно поменять основное направление и цвет. Ну, как вам сегодня, сразу який же настрій, так вы и изменили себе, да, пайеточки. Так, и это все по фигуре робиться. И смотрите, какие очень хорошие застебки. Я всегда еще дивлюсь на фурнитуру, яку вы пропонуете для таких виробів. Просто надзвичайно гарно виглядає, и так воно все виблискує, и с этим золотом очень гарно поєднується. Классный материал. И очень мне подобається, что есть такой еще комплект, посмотрите, еще такая шапочка. Тобто не только же можна носити ще й шапку, але якщо людина захоче сама собі зробити і зваляти такий виріб, я не знаю, мені здається, що це просто буде коштувати страшних зусиль, бо потрібно багато прикласти і сили, і вміння. Ну вот в этом году я начала... Можна я приміряю? Да, нужно, конечно, с удовольствием. Так, покажіть мені, як це правильно зробити, надіти її. Так, вона носиться. Ось так. Шапочка. Ага. Вот, так. Нужно показать вот эту сторону. Ну, цей бік, так? Да. Ось і, так. Пожалуйста, вот такі мітиночки. Так. З шапочками і шапками у нас був недавно День города, ну, да, ви знаєте. Так, так. І неділю, да, в суботу всі вийшли на вулиці. Я участвувала в... Вот так, да? Покажем. Ось, пожалуйста, так це виглядає. Да. Супер просто. І я участвувала в виставці на Алеї художників, виносила свої ділі для того, щоб, опять же таки, люди могли посмотреть вообще, что есть, вообще, что происходит в мире войлока и какой он бывает. И подходили женщины, которые вот просто мерили эти шапки шарфиками. И они говорили: мы же не носим шапки шарфиками, у нас же тепло. Боже, ну это же так красиво, я все равно хочу одеть, потому что мне это очень нравится. Просто неймовірно. А меряйте вот так этот вот комплект, Юля. И знаете, наскільки таке тепле відчуття від тих шапок одразу, вони ж теплі. І якось відчувається матеріал. Я не знаю, може, коли людина не знає, як це буде на ній виглядати, і вона не носить, наприклад, шапки, то я думаю, що вона одразу змінить свою думку. Вам очень йде этот цвет, і прямо він украшає. Клас. Дивіться, ще коли вони довгенькі, так, то ще краще, тепліше стає. Дуже модні, ну просто супер, неймовірні речі. Можна спробувати ще одіть жилет.
Так. Давайте синенький уже сделаем комплектом. Так. Ну, это не комплект, но получился комплект. То есть человек может одеть комплектом, может одеть не комплектом, но, по крайней мере, это показывает, что просто мы супер. Из одной шерсти можем сделать вот столько разных вещей, да? И они все будут абсолютно... Я себе відчуваю королевою. Я от вам що хочу сказати. Розумієте? Прошито золотом, все блищить. Неймовірний яскравий колір. Справді дуже королівський наряд. І ніхто, я не могла собі раніше уявити, що от з войлоку, з шерсті, з натуральної, можна зробити таку красу і виглядати неймовірно, просто, справді. Яке відчуття? Я сама, коли на це смотрю, я просто, звісно, удивляюсь. По-королівськи. Эффектно. Причем эти шапки, опять же таки, чем они хороши, да? Они не прибивают волосы. Обычно одеваешь зимой какую-то там вязаную штучку, да, снял ее, и все, у тебя с волосами непонятно что. А войлок, он дышит, и он не дает вот такого эффекта. Теплый, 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 дуже. От зараз, приятный, коли... правда, какой так, такой коли, вот эффект? Коли вдягаешь, одразу відчувається, що дуже тепло. Да. Клас, супер, просто неймовірно. Я не знаю, треба вчитися, треба брати волок і намагатися робити, мабуть, такі речі, хоча б з чогось маленького починати. Ну, от в этом году я решила сделать мастер-класс именно по шапкам. Потому что, во-первых, на маленькой форме легко отработать раскладку шерсти. Ну, конечно, если ко мне приходят девочки на мастер-класс, у меня один раз была группа из 9 человек. І всі 9 чоловік ушли з платтями. За 2 дня 9 платтів. Скажіть, будь ласка, от якщо людина бачить, що це, наприклад, вона прийшла, вона розуміє, що вона хоче піти з виробом, а це не її, наприклад. І вона розуміє, що все, я не буду більше торкатися до цього вилку. Чи всі стають майстрами? Ні, звісно, ні. Може чоловік прийти, знаєте, як група вихідного дня. Хтось прийшов, поучився, він отримав свій заряд. То зараз є група, яка вчить рисувати за один день, там, в'язати, щось там, да, створювати. Так, зараз стільки є можливостей у людей. Ти хочеш проявити себе, а у тебе є творчесне настроєння, і ти йдеш на якийсь майстер-клас і вчишся чому-то. В один день ты уходишь с каким-то изделием и носишь его, или даришь кому-то, или там в шкафчик положил, это уже такое дело. Тобто да. Выбор людини залишається за нею, чи буде вона все життя цим займатися, звісно. Конечно, но если так. Человек хочет продолжить что-то, у него есть толчок от того, с чего можно начинать. Причем я, конечно, всегда говорю, ищите своего мастера, и ищите такого мастера, работы которого вам нравятся, и идите туда, где качественный войлок, потому что если вы хотите продолжить это обучение и сделать это себе там, как хобби, как заработок, как что-то такое, начинайте с хорошего, потому Звісно, что звичайно, если научишься плохое, то ви будете далі потім робити не дуже добре, потрібно буде переучуватися. І перевчитися, це ж так складно, справді. Ну, давайте ще подивимося, які з кольори, так? Чи це нам треба на потім залишити, чи можемо зараз про це? Давайте зараз про це поговоримо. Яскравий зелений. Колір такий. Так, він без пайеток, але тут дуже цікаві ось такі от фактури. Вони, звісно, такі, знаєте, як рептилії якісь. Посмотрите, смотрится вот такая как фактура какая-то. Дуже гарні речі. Да. Очень красиво. І теж посмотрите, наскільки пластичний этот войлок. Он такой очень комфортный, он не стоит колом, как раньше начинали, когда все это делать, оно было все не так свалено, не так оно сидело на теле. Мы тоже были не очень опытные. Сейчас я вам покажу вот этот жилет. Он очень интересный. Мы когда делали фотосессию совсем недавно этой коллекции, посмотрите, то есть вот это окошечки. О, я только гарно. Я дивлюсь, сколько появляется у вас идей новых, где тоже неимоверно гарно, неимоверно красиво. У меня девочка модель, она такая очень креативная, творческая тоже, и я ей показала коллекцию, говорю, давай подберем какую-то одежду, что мы с чем будем носить и фотографировать. И вот этот жилет, она пришла, одела вот такие вот шпильки золотые и люрексовую юбку, короткую, такой мини-мини. И вот этот жилет, это был наряд настолько эффектный, вы хоть на дискотеку, хоть класс. В какой-то ресторан.
Просто душа. Это было очень эффектно и красиво. Поэтому, опять же таки, а если мы оденем брючки и ботинки какой-то, или кеды, это будет совсем по-другому. То есть звучание мы придаем этим вещам тем, що ми одягаємо вместе з войлоком? Звичайно, треба, щоб все комбінувалося. Хочеться все показати, час летить просто неймовірно, а ми ще тільки почали розглядати, що тут є. У мене ще стільки питань до вас. Я хотіла спитати, як тепер прати цю річ? Чи може вона, чи вона розійдеться, чи не розійдеться? Знаєте, Юля, от якщо раніше, допустимо, как-то особо мастера не советовали стирать войлок, потому что он мог сесть, он мог потерять свою форму. И, в общем, как-то он был такого качества, что его хотелось обязательно нанести в химчистку. То вот эти вещи уже можно стирать. Спокойно замочить тазик. Это зависит от того, насколько войлок свален правильно и насколько он качественный. То есть вы сейчас уже впевнені настолько в том, что оно все злиплено добре, и они тоненькие, и все, и сами перевернули. Его можно просто аккуратно опустить в тазик с каким-то моющим таким деликатным средством. Оно полежало, потом достали, прополоскали, разложили на какой-то там тряпочке, на полотенце, и это все высохло. Потом прогладили, и одежду можно, ну, войлок одевать снова. Так, дивимося ще на цю річ. Подивіться, яка краса. Знову ж таки, з'явилась. Очень красивый жилет тоже, да, один Люрексі. Из любимых мой. Надзвичайно гарні. Такі просто, ну, такі зараз візерунки у вас з'являються, модні, стильні дуже, привабливі. І коли дивишся, на, от, наприклад, на таку сукню, от подивіться, зараз же теж дуже модно додавати до фактури. Ну, це, звісно, у нас класика. От, посмотрите, у нас є два маленьких чорних плаття, ага, да, покажемо. І от вони, да? Немножечко. Они отличаются, но тут есть и там цветок, и тут цветок. Я вообще люблю вот эту розу, она мне как-то очень нравится. Я во многих коллекциях ее повторяю. И здесь. Но оба платья смотрятся очень красиво. Дуже гарні. Очень. Грають, як, да, вони, подивіться. Да. І внизу ось ще є, зараз, ну, дуже модно. Пікантна пікантні, штучка. Пікантні такі речі, які додають такого, знаєте, да, шарму. Ну і от посмотрите, здесь шовк, да, здесь шерсть, здесь люрекс. І це, опять же таки, все соединено в такую одну красивую композицию. Це можна взимку носити, чи влітку краще? Можна носити зимою, можна носити весною, і можна, звісно, осінню. Літом жарковато. Ну, от осінню, допустим, ці плаття дуже замечательно, навіть з якоюсь там курточкою, може бути кожаною, може бути не кожаною, але це одягається з якимось жакетиком, і буде дуже удобно і комфортно хазяйки цього А ще покажемо такі ж самі кишеньки маленькі, ось вони. Да. Теж це в жилеті, подивіться. Лепесточки такі. Синій колір. Тут є ось такі сріблясті з чорним паєтки, і тут ще світліші, сріблясті, тоненькі вже паєтки. Це сіренькі такі, да, немножечко. Гарні. І ось такі, бачите, які візерунки. Дивишся і просто дивишся. Можна просто не носити його, а просто на нього дивитися. Просто неймовірно гарно. Так. Вот. Супер. Ну, от ще й зелененька шапочка теж із цієї ж області, ну і пам'ятаєте, забиті вообще всіми, конечно. Ай, рукавички. Варежки, да. Ось що. Вони такі ніжні, вообще просто, конечно. Клас. І коли одягаєш, ну, подивіться, дуже як красиво смотрится. Да, и получается такой красивый комплект. Неимоверно гарно. Опять же таки, конечно, это все горит. И я вам скажу так, что когда приходит зима, да, и вокруг все серое, мрачное, такое, ну, в таком комплекте вот просто не может быть плохим настроением. Не может быть. Если его одеваешь, оно настолько украшает. Я же примеряю. Можно теж? Мне зеленый повинен теж подходить. Зеленый – это теж классно. І рукавички обов'язково. А я рукавички не носила ще, не знаю, з дитинства. Да, да. Колись носили, а зараз я вже навіть собі, ну, не уявляю, посмотрите, как здорово, чи можна рукавички носити. Але от такі, мабуть, можна. Мабуть, було б добре. Коли холодно, особливо. Це взагалі про красоту. Угу. Це просто як елемент такий дизайнерський. Да. Ви, в мене в дитинстві були такі гарні рукавички з такою шапочкою. Ну, не знаю, я б, мабуть, носила і вдень, і вночі.
Так, і ще є, я дивлюсь, що з'являються нові, абсолютно нові тенденції у розробці форм шапок. Немає таких, от, щоб були, наприклад, дуже вузенькі, чи форма, наприклад, витягнута, так? Тобто такі шапочки, вони, мабуть, більше стандартні. І вони такі, от, як шапочка-беретик, тобто вона свободна, її можна там одіти з будь-якою прической, да? Вона достатньо удобна. И вот здесь, допустим, этот комплект без пайеток, но все равно... Це ж можна зліпити собі, якщо ви ще не вмієте, ну, я маю на увазі, якщо ви ще не вмієте зваляти шапочку з пайетками, так, чи з якимись домішками, то можна зробити простеньку, але ж вони всі, неймовірно, гарно виглядають. Вона все равно буде ефектна. Так. Посмотрите, а вот здесь вот у нас есть немножечко такі вот рюшечки. Угу. Из шелка. Посмотрите. Шовкові. Да, тоже они очень красиво так, смотрятся. Так, я ж теж примірю. Да? Угу. Ну, а як же? Червона шапочка. Це взагалі клас. Я ее, когда одела, я думала, боже мой, ну красный цвет. И потом, когда ее одеваешь, она настолько освежает. Так. Причем вот все цвета, хорошо, что такой большой выбор, что можно смотреть вообще, вот, посмотрите, как прямо вообще очень супер, эффектно. Просто червоний колір виглядає. Просто неймовірно. Червоний, він повинен бути в гардеробі. Особливо, знаєте, коли дивишся, як навесні чи восени падає листя, коли ти дивишся, що ще пиляка, що ще дощ, так не дуже хочеться мряка. Ти надіваєш таку ярку. Надів річ таку яскраву, і все, в тебе все в житті змінилося. Абсолютно. Абсолютно, 100%. Так. Я попробую одіти сіреньку. Мега сіра. Не знаю, що я посмотрю, що з цього вийде. Ага, а сірий, а вам підходить? Вам дуже підходить сірий колір, до речі. Бачите, як гарно вам сірий. Ви знаєте, що, Юля, оказывается, да, оказывается, вот любую практически шапку из этих можно одеть, она будет красива. Супер. Ну, может быть, там есть какие-то вот единицы, которые не очень. Но вот эти вот фактуры, да, посмотрите. А ви носите свої речі завжди? Чи я ношу шапки, ношу вот перчатки, ношу, ну не перчатки, митинки ношу. В этом году точно буду носить жилеты, потому что они очень красивые. Угу. И они, конечно, ну вот прямо меня саму вдохновляют и удивляют. Потому что я вот, я даже удивляюсь тому, что можно сделать из войлока. То есть каждый раз, когда-то что-то происходит, у мене таке удивлення, що я вже мовчу. Я кожного разу, коли бачу ваші вироби, я раніше щось ще казала, бо мені завжди було дивно і незрозуміло, як можна так з войлоку звичайного зробити стільки всього. Зараз я вже не дивуюся. Ну, я чекаю, коли ви зробите ще щось, і мені вже просто цікаво, що ж буде наступного разу. Бо сьогодні ми побачили таке різноманіття кольорів, розмаїття фарб, і ми побачили різні фактори. Фактури, різні форми, що можна додавати і пайетки, і можна додавати люрекс, і можна додавати тоненьку тканину, яка просто буде прикрашати ваш виріб. От подивіться, наприклад, отакий шарф, да? Він додає краси і легкості за рахунок того, що є і ще і шовкові такі от привалені частинки. Бачите, вони привалені теж без жодного шву. Це дуже ефектно смотриться, тому що шарф можна зав'язати. Ну, просто, я да? Так дивлюсь, як можно, тут тепло, допустим, угу, буде. Его сделать и добавить какой-то бант, да? И это и достаточно эффектно смотрится, потому что здесь и рисунок, и угу. Шелк, и войлок, и шерсть, и все это замиксовано в достаточно стильную такую вещь, которая, ну, во-первых, она 100% не будет незамечена. И ни в кого ж такое да. Не будет. И ни у кого нет такого не будет. Особливо, если вы сами сделаете, уявляете? Да. Как это будет вам приятно, что вы сами сколько вытратили сил и сделали себе такую вещь. Ой, да, когда девочки ходят с мастер-классов, я просто... Останню шапку надеваю, останню, бо я ж не можу вже зупинитися, розумієте, так, як гарно. Так, і вот эту, пожалуйста. Так, і тепер ще яскрава. Яскрава, ну, я дуже люблю яскраві кольори. Дуже удобно для автомобіліста. Не обов'язково мати варежки, но мітинги будуть смотреться ефектно і достатньо удобно зимою.
Пані Олено, я вам дуже дякую за можливість доторкнутися до природнього, чистого, екологічно чистого матеріалу, за можливість побачити цю всю красу, уявити собі, як гарно можна зваляти ці речі. І справді, якщо б був вільний час більше, я думаю, що я б уже точно спробувала зробити щось для себе. Я буду рада бачити вас у себе на майстер-класі. Я дуже вам дякую, що ви нам все це показали. І справді, немає меж, немає меж майстерності. Якщо у вас є талант, то тільки розвиваючи його з кожним днем, талант, ви можете труд. Досягти да. такого успіху великого. Тому я вам бажаю ще більше успіху, бажаю нових звершень, нових колекцій і зимових, і потім літніх, і святкових. Mm-hmm. Дуже хочеться, щоб з'явилися і у вас, і я розумію, що часу у вас не так-то багато. І щоб більше сил у вас було. Більше можливостей. Спасибо огромное, Юля.